7 годину в Україні. Говоримо про перші новини середи. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. На переговорах у Мінську не вдалося домовитися про так зване хлібне перемир'я і обмін заручниками. Про це у Фейсбуці повідомила прес-секретар представника України у тристоронній контактній групі Леоніда Кучма Дарка Оліфер. Також протягом тижня ухвалять рішення щодо подальшого демонтажу укріпспоруд поблизу Станиці Луганської. Графік знесення має узгодити спеціальна моніторингова місія ОБСЄ. Мир на Донбасі та спрощення візового режиму обговорили Володимир Зеленський і Джастін Трюдо на перемовинах у Торонто. Там президент України перебуває з офіційним візитом. Прем'єр Канади запевнив українського лідера в підтримці реформ. Сторони також домовилися посилити співробітництво у військовій сфері. У нас є дуже важливі новини, які стосуються подорожі українців до Канади. Перше, це угода, як я сказав, про молодіжні обміни. Обміни дозволить українцям і канадцям приїжджати за спрощеною процедурою терміном до 1 року на навчання і роботу. Друге, ми сьогодні отримали пропозицію від Канади приєднати Україну до програми Trusted Travelers, яка означатиме спрощену процедуру приїзду українців до Канади. Ми підписали угоду, що включає Україну до переліку держав, які купують у нас зброю. Вже є інвестиції канадських компаній у підприємства з виробництва зброї в Україні. І ми продовжимо нашу співпрацю, щоб надавати Києву необхідну підтримку. Двоє із 6 дітей, постраждалих від вибуху на Дніпропетровщині, досі в тяжкому стані. Одному з них 5 років, іншому 16. Медики кажуть, загрози життю немає. Докладніше далі в сюжеті. 6 дітлахів віком від 5 до 16 років знайшли боєприпаси, вирішили з ним погратися. У підсумку, 5 хлопців та дівчина потрапили до обласної дитячої лікарні. За словами медиків, у найтяжчому стані хлопці 5 та 16 років цілу ніч кілька бригад хірургів оперували постраждалих. У старшого витягли кілька осколків із шиї та живота, у меншого уламки проникли в живіт. Він отримав осколочне ранення брюшної полості. Осколок, який, в общем-то, нанес повреждения, прошел через переднюю брюшную стенку, через желудок насквозь, через толстий кишечник. Життю дітей наразі ніщо не загрожує. 4 інших постраждалих нині в травматології, у них численні осколкові поранення. Моя дочка, бабушка сказала, в порядку, ну, нужна медицинська допомога. Лева сторона, виходить, осколок. Вона як відворачувалась, так і забросала. Попередньо в поліції встановили, діти постраждали від вибуху підствольної осколкової гранати. Їхні друзі розповідають, боєприпас знайшли в лісосмузі. Да, десь тут, в кущах, вони знайшли. Ми знайшли гранату. Хлопці вирішили, що то сигнальна ракета. Коли спробували її підпалити, рвонуло. Вони знайшли боєприпас від, як його, от гранатомета, поддульного гранатомета. Не знаю, как модель называется, но она примерно вот такая и вот такая. Большая граната. Вибухи в селі Пашинабалка, кажуть, місцеві чують часто. За кілька кілометрів розташований полігон Нацгвардії. Чи звідти боєприпас, тепер з'ясовують правоохоронці. Зараз вилучене направлено для проведення експертизи і вже для того, щоб ми остаточно встановили, що саме вибухнуло. Першочергові слідчі дії направлені на те, щоб встановити, звідки у вказаному селищі міг виявитися цей боєприпас. За фактом вибуху відкрито кримінальні провадження, незаконне поводження та недбале зберігання вогнепальної зброї. Олена Мадрюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. 3-й день триває підземна акція протесту на шахті «Гірська» на Луганщині. 12 гірників відмовляються підніматися із 700-метрової глибини через спроби відімкнути шахту від електрики. Кажуть, якщо вимкнути систему вентиляції та водовідведення, підприємство зупиниться. Акція протесту безстрокова. Гірники заявили, що не вийдуть, доки не буде гарантії, що шахта й надалі працюватиме. Утім, складна ситуація не лише на шахті «Гірська». На межі закриття ще кілька вугільних об'єднань. Про це заявив співголова партії «Опозиційна платформа «За життя» Юрій Бойко. Підняли всіх, кого знайшли на роботі. Президента нет, прем'єр-міністра нет. Нашли міністра, який там завірив нас, що все буде нормально, тому що, що взагалі произошло, треба розуміти. 4 руководителям угольних об'єднань не підписали договори о поставці електроенергії під предлогом, що у них є старі борги,
И в итоге получили все шахты предупреждение об отключении даже насосов по откачке воды. Если, не дай бог, какая-то шахта будет затоплена из-за этого паралича власти, то после 21 июля будут отвечать в уголовном плане те, кто это допустил. Поэтому мы сейчас занимаемся этим. Мы подняли всех, кто должен в этом принимать участие, и будем следить, чтобы ситуация не вышла из-под контроля. 400 кілограмів колумбійського кокаїну вилучили правоохоронці в середмісті Києва. Наркотиків на 60 мільйонів доларів везли через Україну до Західної Європи. У підсумку спецоперації поліція заарештувала злочинну групу, до якої входили громадяни Росії, України, Туреччини, Нідерландів та Великої Британії. Усього 9 осіб. Їм загрожує до 12 років в'язниці. В українському сегменті організатор затриманий, він один із тих, який арештований. До речі, співорганізатор – громадянин Російської Федерації, який мав ідею легалізуватись у нас в державі. Це поки все, що я можу сказати, але це міжнародний канал, міжнародний синдикат. 25 кілограмів бурштину намагався вивезти українець до Угорщини. Його затримали на пункті пропуску Тиса. Сонячне каміння знайшли прикордонники під час огляду багажника автівки. Там був газовий балон. Саме в нього чоловік і сховав оброблений бурштин. Зараз правоохоронці встановлюють вартість контрабандного вантажу. Судова тяганина у справі найбільшого в Україні заводу із перероблення сої. Касаційний господарський суд столиці напередодні виніс рішення на користь компанії «Каховка Промагро», представники якої не перший рік намагаються захопити майно законного власника фірми «Каховка Протеїн Агро». Докладніше в наступному матеріалі. До суду з касаційною скаргою звернулися представники банку «Надра». У фінустанові вважають, план санації «Каховка Промагро» має бути переглянутий. Кажуть, рейдерське підприємство уникає передання майна в рахунок несплачених кредитів, які кілька років тому компанія взяла в банку. На даний час вартість продажу не погоджена, не визначено, хто буде реалізовувати дане майно. Сроки на реалізацію плану санації також короткі. В будь-якому випадку будемо намагатися збільшити розмір заборгованості ТОВ «Каховка Промагро» перед ПАТ КБ «Надра», так як фактична заборгованість значно більша, ніж визнана судом. До суду подали нове клопотання. Долучити до участі в справі колегію просить товариство «Містобанк». Його представник у суді заявляє, від 2015 року установа має іпотечний контракт із законним власником – «Каховка Протеїн Агро». А предметом цієї угоди є майно, яке тепер хочуть продати рейдери. Майно, яке виступає предметом іпотеки, щодо якого ми подали клопотання, оскільки це майно предмет іпотеки нашої, воно було незаконно набуто Каховкою Промагро, про що на сьогоднішній день свідчить наявність кримінальної справи, яка розслідується Генеральною прокуратурою України. В межах цієї кримінальної справи накладено арешт на це майно, тобто заборонено вживати будь-які дії стосовно цього майна. А втім, головуюча одіозна суддя Лілія Катеринчук, яку активісти неодноразово ловили на ухваленні неправомірних рішень, чомусь до уваги факт наявності арешту майна не бере. І навіть відмовляється долучити Містобанк як третю сторону судового процесу. На сьогоднішній день відбувається спір стосовно майна, яке не належить Каховка Промагро, а є майном зовсім іншої юридичної особи, і щодо якого є іпотека в нас, іпотечний договір. Тому ми намагаємося стати зараз учасниками справи, оскільки все це відбувалося за спиною і без відома ПАТ «Містобанка». Зрештою, суддя Катеринчук відхиляє касаційну скаргу. І вкотре ухвалює рішення на користь рейдерської «Промагро», за якою, попри наявність арешту, залишає у розпорядженні більшість майна заводу із перероблення сої. Законний власник, компанія «Каховка Протеїн Агро», свої права відстоюватиме через суд і далі. Протистояння довкола заводу із перероблення сої триває вже півтора року. Представники рейдерської «Каховка Промагро» не раз намагалися силоміць заволодіти майном власників. Кілька разів на компанію «Каховка Протеїн Агро» нападали тітушки. Олена Синіцина, В'ячеслав Нікіфоров, новини, телеканал «Інтер». Повне сонячне затемнення спостерігали вночі жителі Південної Америки і Тихоокеанських островів. Побачити, як місяць проходить перед світилом, можна було в деяких районах Чилі та Аргентини. Астрономи, охочі стати свідками унікального явища, з'їхалися туди з усього світу. Для науковців це нагода вивчити так звану сонячну корону, яку видно довкола місячної тіні. Ось такі новини маємо станом на цю годину. Більше інформації буде о 9:00. Дочекайтеся.